той час, як чимало людей мріють про життя у мегаполісі, є велика кількість тих, хто прагне відмежуватися від міської суєти і втекти вдалеко в гори, щоб пожити без благ цивілізації, в тиші і гармонії. Славнозвісна поляна недалеко від водоспаду Шепіт щороку в середині липня приваблює сюди сотні хіпі з усієї країни. Фестиваль, який зазвичай триває декілька днів, вабить людей в першу чергу можливістю поспілкуватися з однодумцями і, звичайно, з життям у дикій природі. Проте по його завершенні не всі роз'їжджаються, є й такі, що залишаються тут до зими. Пані Алма – одна з таких. Жінка зазвичай проживає у Львові, проте сама каже, що там перезимовує, а живе на Шепоті. З її слів, лише у таких місцях можна відчути справжнє життя, а головне – вловити його суть і насолодитися ним повною мірою. Спокійствие, плавність, чувство радості постійно, таке тихе, спокійне. Не ейфорії якоїсь там, а радості. Друзі, як сім'я. Друзі, каже пані Алма, навідуються практично щодня. І не з пустими руками. Зазвичай з смаколиками, проте і сама господиня має чим пригостити. Оскільки тепер осінь і в лісі повно грибів, то нестачі в їжі нема. А ще влітку тут можна було назбирати чимало ягід. Також від місцевих жителів купують молоко. Це спонтанна кухня. Найголовніший мені інгредієнт – це чиста вода і живий огонь. І зроблено з любов'ю. Щодо житла, то тут є навіть декілька кімнат, а також своя міні-бібліотека. Проте найголовніша – вітальня, яка з'єднана з кухнею. Саме тут і приймають численних гостей, які, окрім приємного спілкування, мають змогу відпочити в колі однодумців, почитати, порадувати господарів грою на різноманітних музичних інструментах, а також побавитися з кошенятами, яких тут не менше 8. Проте можливість приймати відвідувачів та й жити тут загалом залежить від погоди. З настанням зими підніматися сюди стає дедалі. В этом году мы уехали, потому что выпало очень много снега. Мы здесь отмечали Новый год. Но из магазина приходилось ползти, поэтому уже проще было уехать. Такі люди можуть комусь здатися диваками. Проте яка різниця, що про тебе думають інші, якщо ти щасливий?